Безпрецедентні лісові пожежі вирують в Бразилії. Лише за минулих кілька днів у басейні Амазонки супутники зафіксували майже 1000 нових осередків займання. А загалом їх від початку року спалахнуло 73 тисячі. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Пожежі вразили найбільший у світі тропічний ліс, який вчені називають критично важливим для протидії глобальному потеплінню. Рекордний спалах стихії екологи пов'язують із політикою влади, яка оголосила пріоритетом розвиток сільського господарства в регіоні. Фермери за допомогою вогню розчищають собі нові ділянки. Через спеку полум'я виходить з-під контролю та охоплює дедалі нові території.